І знову дорога, і навіть політ. Бути журналістом не лише небезпечно та ризиковано, але й цікаво і приємно. Летимо в Естонію. Про це буде сьогоднішня моя розповідь. Вже знайомий нам український кризовий медіа-центр спільно з Естонським центром міжнародного розвитку в рамках проекту «Формування демократичної стійкості в Україні шляхом підсилення місцевих ЗМІ» запросив мене та ще два десятки регіональних журналістів з України здійснити навчальний візит до чудової балтійської країни Естонії. По прильоту і поселенню в чудовому готелі Віру з прекрасним краєвидом на Талін ми пішли гуляти старовинним європейським містом. І я просто в захваті від вузеньких вулиць, автентичних будиночків та компактного планування Таліна. В перший же вечір на центральній площі ми зустріли жіночку з Вінниці, яка приїхала сюди до дітей і гуляла з малечею. Варто відзначити, що ми щодня по кілька разів від нових знайомих чули вітання «Слава Україні!». Надзвичайно дружня та привітна атмосфера створювала комфорт, наче ми вдома. Мовний бар'єр абсолютно відсутній. Практично всі знають англійську. Нічний Талін прекрасний. Особливі враження залишаться, звісно, від старовинних мурів цитаделі. Ну, а чудові ресторанчики додають особливої атмосфери. Головне – мати сертифікат про вакцинацію. Почали свою подорож з Таліна, власне, з конференції, сьомої конференції Східного партнерства, яка якраз саме в ці дні тут відбувається. І зараз ми побачимо взагалі, як це проходить і саму залу, тому запрошую. Зустріч фактично є підготовчим напередодні важливого саміту Східного партнерства. Учасники обговорюють актуальні питання та шляхи подальшого розвитку та співробітництва. Україна звучить практично в кожному виступі. Міцна співпраця та комунікація – запорука успішності кожної країни, яка живе за демократичними цінностями. Проблеми з Білорусією та реальна загроза з боку Росії для східноєвропейських країн є більш ніж актуальними. Разом легше долати проблеми, а тому, коли відчуваєш підтримку сусідів Естонії, Литви, Латвії, Грузії, Польщі, Молдови, Україна матиме кращі шанси для спільного швидкого розвитку. Одразу по обіді переїзд до муніципалітету Костівере. Зустрічаємося з директором школи пані Ольгою Сайковською. Вона люб'язно нам розповідає про специфіку навчання, ділиться власними прикладами написання проєктів для розвитку школи і показує здобутки. Так виглядає бібліотека, а ось так – сучасні класи. А ось парковка з автівками вчителів. Якщо пройти великим парком, то з його протилежного боку – старовинний маєток, а нині тут створено такий собі місцевий будинок культури та творчості. Діти й дорослі тут мають багато гуртків, де успішно розвивають свої таланти. Дітська танцювальна така, кружок, сучасна така, тоді народна танцегрупа, Тогда у нас ансамбль, женщины и мужики поют. Тогда у нас детские декораторы делают в России, это книги, если видите, у нас там делают. Тогда у нас кружок, где дети делают украшения. Да? До речі, друзі, якщо ви бажаєте, щоб я детальніше розповів в окремому сюжеті про життя та освіту в естонських школах, напишіть про це у коментарях. Ну, а наш другий день на цьому не завершився. Далі переїзд до естонської громадської телерадіокомпанії. Зустріч з журналістом ЄРР Радіо 4 паном Андрієм Тітовим. Державний бюджет
забивают туда определенную сумму, и это делается ежегодно. Еще раз повторяю, структура общественно-правового вещания, она в разных странах финансируется по-разному. Например, в Англии классическая модель, да, в Британии, там есть налог на каждый приемник, так скажем, на каждое передающее устройство. С этого налога кормится, но это все равно через бюджет проходит. В Эстонии структура немножко другая, то есть утверждается программа развития ЕРФ, дается бюджет. Да. И это, еще раз повторяю, это не зависит от текущей политической ситуации. То есть сегодня у власти там центристы и реформисты, да, завтра приходят там национал-консерваторы, они не смогут взять и, например, урезать бюджет ЕРФ в два раза или закрыть, например, русскую актуальную камеру. То есть этого просто невозможно сделать. Ух, відчуваєте, який потужний ритм одразу задали нам організатори? А ще був третій, четвертий, п'ятий і навіть шостий день. Але про це все, мабуть, таки вже поговоримо у другій частині, бо там попереду нас чекає ще дуже багато всього цікавого. Напишіть у коментарях, чи сподобалось вам це відео. А якщо виникли питання, я з радістю відповім. Підписуйтесь на мій канал, далі буде.